Легенди українського футболу і героїчні захисники вітчизни зустрілись на головному стадіоні Хмельницького. В обласному центрі до Дня захисників та захисниць організували благодійний футбольний матч. На полі зійшлися дві потужні команди – військові 8-го полку спецпризначення та збірна ветеранів України. Я тут зустрів свого друга, друга, якого дуже давно не бачив, і надзвичайно приємно його тут теж бачити, Андрія Воробя, я думаю, знають всі, це наш знаний спортсмен, і сьогодні будемо вболівати за гру. Не за конкретну якусь команду, але будемо вболівати за гру. Ця гра не про перемогу окремих футболістів. Матч відбувся на доказ того, що український дух не зламати. Усі зібрані під час дружнього футбольного поєдинку кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Та команда, яка сьогодні грає, вона вже, я не знаю, матчів 30-40 провела. І на передовій, і в тилу. Тобто ми збираємо кошти для того, щоб якось допомагати нашій армії. Тобто, кожен на своєму місці зараз, що може, то і робить. Відвідують футболісти передову, кажуть, там особлива атмосфера. І лише на фронті розумієш справжню ціну того, як вдається відвоювати кожен метр рідної землі. Ми не тільки граємо в Хмельницькому, ми граємо, їздили в АТО. З 14-го року грали в Старобільську, коли там був наш 8-й спецназ полк. І це для них дуже важливо, підтримка футболістів, і вони відволікаються, і розуміють, що життя продовжується, і з натхненням захищають нас. На кожному гравцеві була особлива футболка із зображенням облич військових, які поклали своє життя на захист батьківщини. Сьогодні, на превеликий жаль, в нашому полку загинуло 38 героїв. Ми сьогодні на матч будемо виходити в ось таких футболках. Кожен футболіст буде мати фотографію героя, який загинув. Ми так само хочемо і вшанувати родини. На дружню зустріч завітали поціновувачі великого спорту. Віце-президент Української асоціації футболу нардеп Олександр Герега. До початку матчу дружинам загиблих воїнів 8-го полку були подаровані грошові сертифікати від компанії «Епіцентр». В умовах війни мережа оперативно відгукується на всі запити військових та їх родин у такий важкий час. Ми живемо в нелегкий і непростий час. І це випробування, яке, мабуть, Бог перед нашою країною поставив. Ми маємо його пройти і перейти на інший рівень розвитку. Я в це вірю. Із вірою у Збройні Сили України нині прокидається та засинає кожен українець. Перемога неодмінно за нами.